Велична будівля у самому центрі села Тарсянка – справжня місцева гордість. У 1911 році її звели німці, які тут жили на початку минулого століття. Це колишній храм Кирха, а нині – місцевий будинок культури. За словами краєзнавців, з часом споруду суттєво переробили. Автентичними залишилися колони та підлога. Але нині колишня німецька церква руйнується. Вони в 35-му році знесли цю башню. Висота була більше 26 метрів, і там осталась площадка. Площадка ця на сьогодні, на жаль, розпадається з часом. Є велика проблема в цьому, тому що потрапляє вода, замерзає і руйнується цей пам'ятник. У цьому будинку культури займається близько 20 дітей та 10 дорослих. Працює кілька гуртків – співів, танців, аеробіки та театральної майстерності. Фінансово будинок культури підтримує місцева влада, але ці кошти йдуть лише на закупівлю костюмів та на оплату комунальних послуг. Що ж стосується ремонту, то його тут не робили кілька десятків років. Розбиті вікна та стеля, яка будь-якої хвилини може впасти – першочергові проблеми, каже директор закладу. Будівля дуже стара і красива, але перша проблема – це в нас криша. Її треба якось замінити, дві кімнати, там ви бачили на сцені, і опалення зробити, і вставити вікна. Сьогодні до будівлі з робочим візитом приїхали представники обласної ради, історико-археологічної спілки та товариства німців. За словами фахівців, будівля потребує реконструкції, але спершу потрібно відновити документи та передати її на баланс сільради. Нині про історію будівлі відомо лише зі слів місцевих. Ми знаємо про мармурові колони, ми знаємо про вікна за спецзамовленням, але немає навіть схеми будівлі на сьогоднішній день. І немає документів перебудови будівлі вже в радянські часи. Вона цікава і достойна того, щоб звернути на неї увагу і приділити наразі зусилля для того, щоб її відбудувати, відновити, зробити реконструкцію чи хоча б ремонт. За словами керуючого справами виконавчого апарату Запорізької облради Володимира Подорожка, зі свого боку вони вже направили відповідні звернення до посольства Німеччини в Україні. Фінансувати реконструкцію планують з кількох джерел. Звісно, ми хочемо в першу чергу залучити грантові кошти, німецькі кошти, адже це об'єкт безпосередньо, який будувався німцями. Паралельно ми розглядаємо питання ініціювання фінансування із державного бюджету і будемо розглядати питання ініціювання із обласного бюджету цієї пам'ятки архітектури. Однак на сьогоднішній день повинні бути оформлені остаточно всі правовстановлюючі документи на цей об'єкт нерухомості, що дасть нам змогу почати фінансування виконання цих робіт. На території Новомиколаївського району є кілька пам'яток німецької культури, які потрібно не лише зберегти, а й зробити туристичними об'єктами. Ми повинні зробити так, щоб ці об'єкти а. збереглися, б. розвивалися і в. стали туристичними магнітами не тільки для громадян України і для мешканців нашої області, а й для іноземців. А це, в свою чергу, знову ж таки, і підрахування до бюджетів сільських, і робочі місця, і, власне кажучи, престиж і імідж і Запорізької області, і України на міжнародній арені. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, Новомиколаївський район, ТВ5.